Задля вільного обміну досвідом та ідеями дизайнери Івано-Франківська створили неформальне об'єднання «Дизайн Тусам». До нього долучилися і професійні дизайнери, і аматори цієї справи. Результатом їхньої спільної творчості стала виставка дизайнерських ідей «Стілець», яка відкрилася в одному з мистецьких кафе обласного центру. Як видно із назви, виставка «Стілець» присвячена меблям для сидіння. Однак участь у ній беруть митці різних професій. Це й архітектори, і дизайнери інтер'єру, фотографи, і навіть фітодизайнери. Адже більшість робіт спрямовані не на функціональне, а на творче втілення ідеї стільця. В більшості автори поставилися до свого цього проєктування концептуально, тобто вони породили дуже цікаві концепційні ідеї, які є скоріше в більшій мірі часто так званим дизайнерським жартом. Жарти наших дизайнерів, мені здається, в більшій мірі доволі є дотепними. І знаєте, коли бачиш, що дизайнер вміє пожартувати своєю професією, то це багато чого вартує. Це свідчить, що вирішити якісь прагматичні, конкретні задачі цим людям дуже під силу. Виставка є першою спільною акцією товариства. Протягом місяця кожен охочий дизайнер може доповнювати її своїми творами. Глядачі ж мають можливість скласти уявлення про напрями, стилі та рівень дизайну в Івано-Франківську. Нашою діяльністю дуже зацікавилися з інших міст. До нас дзвонять, питають з Києва, там зі Львова. Каже, як ви там в Франківську? Нічого собі, ви постійно щось там видумуєте, у вас таке є. Чого в нас такого немає? Ну а ми кажемо, а хто вас що тримає? Робіть собі забаву. Дизайнери сподіваються, що така акція сприятиме долученню до товариства нових учасників та наголошують на своїй відкритості до спілкування та співпраці.